Всім доброго дня. Ось тут у мене росте сорт ремонтантної малини John Jay. На жаль, не пам'ятаю, коли я зробив посадку цих кущів. Напишу зараз на екрані рік посадки цієї малини. Але сорт John Jay мені сподобався як малина ремонтантна в перший рік посадки. Посадив її весною, а вже восени я зрозумів, що я зробив правильний вибір, мені малина сподобалась. Малина подобається, по-перше, за врожайність. Ось погляньте, молодий пагін. Ось тут цвіте ще. Ось тут вже зелені ягоди. І це все буде плодоносити, донизу опускатись до самих морозів. При хорошій погоді малина плодоносить до жовтня включно. А якщо цю малину вирощувати десь в теплиці, то ще й в листопаді ви будете їсти ягоди. Малина зараз цвіте активно, працюють комахи, ось, будь ласка, бачите, жміль вже працює. Бджоли прилетять трішечки пізніше. Зараз дуже сильна роса, ось погляньте, буде хороша сьогодні погода. Джмелі вже літають, а бджоли ще ні. Ось погляньте, оце вже нахиляється пагін, тому що тут дуже багато ягід. Ягоди великі. Тут же, бачите, вже збираємо. Ось так вони виглядають. Зверну увагу, що з кожним роком малина трішечки стає дрібнішою, але не критично. Це скоро буде все в ягодах. Тобто весь вересень буде ягідний, абсолютно в малині. Ось тут в мене зламало трішечки опору, бачите, під вагою ягід, дуже врожайна, все падає, треба сьогодні ремонтувати. А тут вже збираємо, бачите, вже зібрано. Зараз покажу вам інший ряд. Ще один у мене є ряд малини John Jay. Це другий рік після посадки малини, другий сезон вона плодоносить і з другого року вона показує свій потенціал. А потенціал цієї малини вражає. От погляньте, вже літає джміль зранку. Джмелі літають і в погану погоду, і при нижчих температурах. Бджоли тут з'являться тільки через годинки 2-3, коли потепліє, коли висохне. Зараз роса дуже велика, дуже буде сьогодні хороша погода. Ось потенціал малини. Кущик. А на цьому кущику, оп, погляньте. Ось це вже зібрано. Це вже був перший збір. А ось це все йде донизу. Все в ягоді. Ягода один в один. Ось такої конусоподібної форми, велика. В перших 3-4 сезони ягода дуже велика. Один момент, треба збирати вчасно малину, тому що як тільки малина перестигла, і як тільки буде дощова погода, холодна, з'являється сіра гниль на малині. Ну, не інтенсивно, не сильно, але з'являється. Тепер по потенціалу. Погляньте, ось ці пагони вже нахилились, тому що тут малини просто, як то кажуть, завались. Погляньте, що відбувається. Скільки тут зеленої. Хороша погода і весь ряд просто-напросто червоніє. Червоніє від малини. Роса, я вже весь обольбався. От погляньте. Наступний пагін. Все в ягоді. В ягода в один в один. Так, хвилька. Ось, погляньте. Ну, от така малина. Відносно смаку.
потрібно розуміти, що це не літня малина, це ремонтантна малина. Тому чекати від неї якогось такого солоду, великого цукру, не потрібно. Але ми цю малину вирощуємо ось цей рядок. Я посадив виключно для того, щоб заморожувати на зиму. Один ряд ми їмо в сирому вигляді, а другий заморожуємо на зиму. Ягода не тіче, дуже транспортабельна. Правда, для мене це не показник, тому що я її не продаю, не розцінюю як бізнес, але ви її позбирали, наприклад, живете на дачі, привезли додому, і вона у вас не потікла. Ось я її вже ну-ну-ну. Бачите, вона не тіче. Розвалилась, тому що спіла, але не тіче. Ось така, такої конусоподібної форми. Але погляньте, все червоні. Ось це вже зібрано. Тут зібрано. Ось тут, бачите, зібрано. А це все буде стигнути. Повторюю ще раз, що малина ремонтантна, тобто її потрібно на зиму зрізати. І вона плодоносить на пагонах цього року. Ось цей пагін виріс в цьому сезоні. Настане осінь. З першими морозами, коли вже вона не буде плодоносити малина, я ці пагони всі зріжу. Зріжу в рівень землею. Тут буде не ряд, а просто гола земля. Я мульчую ще на осінь листям опалим. І так зимує малина. Весною починає вона відбивати ось такі пагони. Вони за сезон виростають. І коли вже малина звичайно відійшла, десь через 2-3 тижні починає плодоносити ось ця малина. Ремонтантна. Знову осінь настала, похолодало, малину всю зрізав під нуль і чекає наступного сезону. Знову виростає пагін і в цьому ж самому році на цьому пагіні він плодоносить. Ось така різниця від звичайної літньої малини, яка плодоносить тільки на пагонах минулого року. John Jay. Рекомендую. Хороший сорт, мені подобається. Але потребує обов'язково опори, тому що ягід дуже багато і без опори пагони падають на землю і будете втрачати врожай. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.